На календарі 2012 рік від України їде співачка Гайтана з піснею «Be my guest». На календарі 2012 рік від України їде Оля Кошмак з піснею «Да ну вас греть з той компанію FMTV, банане!» Яке місце займає Кошмак у турнірній таблиці Євробачення? Кошмак! Яке місце займає в турнірній таблиці? Яке буде її конкурсне відео? Кліп відсняла, ні? Володимир Бирюков! Неважно. Про це ми зможемо дізнатися не з іди шмотки збирати в Баку, достала. Питання. Ой, іди сюди. Мені сказали, що... 2012 рік від України їде дует «Ні демони» з піснею «Да ну вас греть ту компанію FMTV». Яке місце цей дует займе в турнірній таблиці конкурсу Євробачення? Який буде їх виступ? Про це ми дізнаємося незабаром. Гуд? Боже, смотри. Большое спасибо, это третий выпуск, и можно сойти с ума на этом время с нашими сотрудниками. Фух, все, отстрелялись. Ура, шампанского! Ах.